На ти із Всесвітом. Сузір'я, галактики, планети, астероїди – усі вони фотомоделі. Ночами харківський фотограф знімає космос. Буває, що заради однієї світлини Юрій Рибак може витратити тиждень. Але результат того вартий. Те, що виходить на знімках, не покаже жоден телескоп. Цю різнобарвну туманність, яка так схожа на Північну Америку, Юрій Рибак знімав 7 ночей. Каже, краще такі світлини робити високо в горах або в полі, але точно не в місті. Занадто світло. Фонари, которые засвечивают небо, вот городской житель никогда не видел Млечного пути, если он не выезжал за пределы города. Пан Юрій розповідає, коли знімаєш Юпітер або Сузір'я Плеяди, виходить така світлина. Самі крапки, так званий фотографічний шум. Щоб проявився малюнок, треба накласти одне на одне близько 1000 кадрів. Саме стільки знімків робить астрофотограф за ніч. І ще тиждень обробки у спеціальній комп'ютерній програмі, і ілюстрація для підручника з астрономії готова. Многие, может быть, подозревают, что астрономы – это люди в балахонах и в колпаках, которые сидят и смотрят в подзорную трубу. Такого давно уже нету. Я с пультиком сижу и контролирую. Там, если чуть-чуть смещается перекрестие со звезды, я его быстренько подвожу обратно. Вот и вот так вот можно просидеть полночи, если комары не сидят. Зірками і Всесвітом, пригадує пан Юрій, захопився ще у 3-му класі. Починав із саморобного телескопа із картону і скотчу. Нині від цього велетенського китайського жахаються сусіди, жартує чоловік. Коли я відкривав створки і витаскував її в сторону юга, в сусідньому домі зашторювали штори, включався світ. Астрофотограф розповідає, на небі може знайти будь-яке сузір'я, а його 10-річна дочка вже не загадує замріяне бажання на падучу зірку, а точно знає, у небі летить астероїд. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.